Вот. Люди хотят быть услышанными, а 15 лет, к сожалению, их не слышала местная власть. Mm-hmm. Поэтому люди идут, и в нашей команде «Слуг народа» идут такие же, как я, активисты, которые хотят влиять на политику города и которые хотят быть услышаны будущей мэрией и депутатами. Ну что значит «хотят быть услышанными»? Ну, всегда есть общественные приемные. Любой гражданин может прийти, написать письмо. И судя по тому, как работала вот действующая власть, они реагировали на обращение граждан. У нас мэр, який багато років вирішує сам всі питання. Він і жнець, і швець, і на дуді, і грець. Угу. І це не є добре, тому що є дуже багато людей, це сотні тисяч харків'ян активних, які можуть допомогти, які хочуть допомагати, які хочуть працювати на громадських засадах, бо робота депутата місцевого рівня – це громадська робота. Олексій Мокшин, 47 років, кандидат у депутати до міської ради Шевченківський район. Народився 5 червня 1973 року у Єршові. Переїхав до Харкова у дитинстві. Експерт з питань ЖКГ. На громадських засадах очолює Харківську обласну громадську організацію «Дієвий народний контроль». Якщо ви експерт з ЖКХ, скажіть, де ви набули такої експертності? Ми вже 15 років цим займаємося, ми, мабуть, набули досвід. І якщо нам не дають інформацію, ми її здобуваємо. Ми читаємо закони. Ми вичитуємо, де наші права порушені. Ми пояснюємо людям, як ці права захищати. І я думаю, що якщо в нас з'явиться можливість на рівні міста вже в наших з мандатами депутатськими на це якось повпливати, ми можемо це зробити краще, ніж ці обременені владою люди. За 15 років, от ви кажете, у вас були якісь певні там випадки, де ви конкретно допомогли людині, чи там родині, чи дому? Та кожного дня ці випадки трапляються. Як людина тільки ступає за поріг свого будинку, в неї вже проблеми. Якщо казати там по нашому району, по своєму округу, то у нас щодня поступають звернення. То незаконна забудова на вулиці Воробйова, то АЗС поставили біля без школи. Дотримання норм і правил біля школи. То в нас течуть ріки в підвалах. Коротенький ітог і питання. У разі обрання депутата міської ради, яке основне завдання ви собі ставите? Ну, по-перше, я буду звертатись до новообраного мера, так, щоб він на рівні міста започаткував громадські ради. Бо в нас на рівні області є громадська рада, в ній працюють і допомагають нашій владі обласній. 350, мабуть, громадських організацій. Це дуже велика сила, її потрібно використовувати. При міськвиконкомі, при мерії немає такої ради, яка б допомагала, дорадчий орган такий. Я думаю, спільно ще те, що ми обговорювали з Олексієм, це все-таки ми повинні домогтися разом аудиту комунальних підприємств. Mm-hmm. Це просто діра, жодне комунальне підприємство, до якого ми зверталися, ще коли я була депутаткою міської ради, вже як народна депутатка. Ну, це відписка за відпискою. Тому я впевнена, з новообраною командою в міській раді ми зможемо домогтися цього контролю і, ба більше, домогтися ефективного менеджменту. Навіть в статуті нашої організації громадської ми сприяємо громадському контролю. Але ми його не робимо. Громадський контроль. Якщо ми будемо мати мандат довіри громадян, виборців, ми будемо цей контроль вже на рівні законодавчому проводити. І це допоможе місту. Олексій Ніколаєвич Мокшин, кандидат в депутати городського совета, Шевченківський район, номер 11 в избирательном бюллетені.